Для когось Чорнобиль – це цифри в підручнику. Для когось – спогад про солодкий запах квітучих садів Прип'яті, який обірвався в одну ніч. От Совета министров СССР. На Чернобыльской атомной электростанции произошла авария. Це проєкт «Звуки Чорнобиля». 10 випусків, де ми шукаємо спільну мову між тими, хто пам'ятає квітень 86-го, і тими, хто знає його лише за фільмами та іграми. Ми задали одні й ті самі питання двом різним світам. Від ліквідаторів та працівників Чорнобильської атомної електростанції до міжнародних експертів та сучасних підлітків. 26 квітня розділило життя на «до» та «після». Але чи однаково ми чуємо цю історію сьогодні? Давай дізнаємось. І коли вранці ми почули голос нашого радіокоментатора, ми просто не повірили своїм вухам. Ми, по-перше, всі бігом побігли до будинку культури на роботу. Всі прийшли з одним єдиним питанням. А у нас Палац культури, міськвиконком і міськкомпартії – все це знаходилося зовсім поруч. Тут же відбувалися всі наради, тут же все. І сказали, хлопці, справа дуже серйозна, і тому, власне, відчуття підбитої людини чи підстреленої птиці, воно ось у всіх і з'явилося. Перші хвилини я 100% впевнений, що це було непорозуміння, що сталося. Як люди вважали, реактор РВПК-1000 не вибухає. І вони вважали, що це було будь-що, але не реактор. Вони не вірили, що ті люди, які бачили все те зарево, яке там горіло, масштаби того вибуху, вони все одно не вірили, що це реактор. І я впевнений, що перші години це був хаос, це було непорозуміння. 100% це були перші жертви, перші травмовані від вибуху. Тут треба згадати Валерія Хадимчука, який так досі не знайдений під завалами. Тобто жертви були в перші секунди після вибуху. Цього дня 13 весіль мало відбутися, серед них і весілля нашого сина. Тому ми зателефонували, запитали, яка обстановка, можна чи ні. З'їхалися люди з усіх куточків Радянського Союзу. Нам сказали, можна. Ну все, ми рушили, тобто почали готуватися. Чи можна було машину туди? Ну сказали ні. Але там вже була машина. Ну і все на тому. Ми відсвяткували весілля, з суботи на неділю, вже молодих відправили на вокзал, і вони собі поїхали. А там народ продовжував свою запеклу боротьбу. Зустрів аварію на робочому місці. Якраз прийняв зміну, роздумував, які подальші будуть вчинки, і раптом несподівано до мене надійшов телефонний дзвінок з центрального залу номер 2. І там повідомляють, мовляв, у нас, бачите, дозиметричний прилад просто зашкалив, вийшов за всі допустимі межі. Ну, я кажу, там зараз додзвонюся до дозиметристів. Поставив питання, ось така ситуація склалася на другому блоці у центральному залі. Вони кажуть, ну зараз підемо розберемося. Тому припустимо такого відчуття, що там сталася аварія, там сильний струс чи ще щось, не дійшло. О 7 годині ранку, як зараз пам'ятаю, мене викликали, прийшов я на станцію, і, звісно, мої очі просто дивом дивувалися. Дивлюся, шматки графіту там валяються всюди. Дивлюся по сторонах, у всього персоналу був такий переляканий, десь розгублений погляд. Тобто ще був період якоїсь повної невизначеності, не знали, що робити, як діяти, щоб... Мушу сказати, що так, дійсно, на багатьох тоді це справило вплив. Тут необхідно брати до уваги такий цілком слушно психологічний фактор. Я ось дивився на Віктора Петровича, директора нашої станції. Тоді, він, мабуть, теж думав про ту відповідальність, що сталася. Просто по людині видно. Головний інженер тоді теж на нього вплинуло, він плакав навіть сильно. Минуло лише кілька годин, а світ уже ніколи не став таким, як до телефонного дзвінка. Чи до того весілля, що дивом відбулося в затінку реактора. Поки одні плакали від безсилля, інші збирали валізи, навіть не підозрюючи, що роблять це востаннє. Перша доба була часом розгубленості, але попереду був звук, який кожен прип'ятчанин впізнає з першої ноти навіть через 40 років. Звук, який означав кінець цілого життя в одному місті. Городской совет народных депутатов сообщает, что в связи с аварией на Чернобыльской атомной электростанции в городе Припяти складывается неблагоприятная радиационная обстановка.